Тема заповідника знаходить все більше і більше прихильників. Ми бачимо, що їдуть канали знімати заповідник, знімати серце заповідника, собор Різдва Пресвятої Богородиці, знімати наш музей Куліша, в якому відкрито 3D-кімнату, першу в Україні, яка оживляє літературний простір. І, звісно, сьогодні, коли постанова впроваджується, вже імплементується в життя, коли створюється адміністрація заповідника, коли створюється положення заповідника, ми маємо таке відлуння знавців, державослужбовців, журналістів. У нас в гостях надзвичайно вагома постать. Це директор інституту, який опікується охороною культурної спадщини. Це пані Ірина. В Шостці, можу сказати чесно, я вперше. Край дуже дивовижний. Природа неймовірна, вона захоплює, навіть коли ти ще по дорозі їдеш. І чи достойна Шостка мати свій заповідник? Я думаю, достойна. Вона повинна то мати. Тому що, по-перше, окрім Куліша, дуже багато різних постатей, які є видатними, які були якраз з цього краю, які повинні мати свою відповідну повагу в історії. І жителі якраз громади Шостки то мають берегти. Чи буду я надавати якісь свої зусилля для того, щоб реалізувалася ця ідея з заповідником? Скажу чесно, так. Чи буду допомагати? Буду. Робота буде проведена найближчі десятиліття, я так думаю, не тільки керівниками Шосткинської громади, але ще й самою громадою, буде потребувати якраз віддачі від кожного з вас. Бережіть природу, бережіть те, що є в історії, бережіть і передавайте надалі.